Є спеціальний посуд. В цей покладаються освячені обручки. Настоятель харківського храму Іоанна Богослова Віктор Маринчак показує приладдя для вінчання. Саме це таїнство відбувалося тут 9 вересня, коли за 50 метрів прилетів російський снаряд. Вибуховою хвилою у храмі вибуло 6 вікон і вітраж. Чоловік і жінка не злякалися, бо він виявився, приїхав з фронту і мав поїхати на війну, як він мені сказав, через годину після вінчання. І тому, коли ми вийшли, роздивилися, що і як, і зрозуміли приблизний обсяг руйнації, але я їм кажу, війна війною, а вінчання вінчанням. Тому ми повернулися і завершили все це. Маринчак розповідає, на цьому місці ще у 17 сторіччі стояла дерев'яна церква. У 18-му сюди приходив молитися філософ Григорій Сковорода, бо жив неподалік. У 19 сторіччі храм побудували з каменю. На стінах частково залишився аутентичний розпис. Храм вистояв дві війни 20-го століття. Нині від вибуху тут попадали деякі ікони, показує настоятель. Бачите, воно луснуло посередині скло. Що це за ікона, про що це? Це ікона одного з покровителів нашого храму Серафима Саровського. От. А ще у нас впала ікона у вівтарі. Нині віряни збирають гроші на нові вікна. Їх вставлять навесні. Поки планують забити фанерою і готуються до опалювального сезону. Газу, яким раніше опалювали приміщення, немає. Перебита лінія постачання, каже Маринчак. Скоріше за все, судячи з усього, скоріше за все, буде електричний котел. Служби тут проводять вихідними, вінчають і протягом тижня, каже Маринчак. Любов перемагає смерть, любов перемагає війну. Так що все в порядку. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.